Майже 500 туристів Путіна затримали на кордоні лише сьогодні. До України громадяни Росії їхали з кийками, газовими балончиками та військовим одягом. Прикордонна служба України проводить спеціальну операцію. Її мета – не пустити сепаратистів, провокаторів та ймовірних учасників масових заворушень з Росії. Здебільшого посилено увагу на східному кордоні, але особливо пильнують і межу із Білоруссю, Придністров'ям та Молдовою. Загалом виявили понад 1500 таких шукачів пригод. В основному вони прибувають до України залізницею, їдуть по одному і групами. Тих, в кого виявляють зброю, відправляють назад додому. Тим часом в Азово-Керченському управлінні Державної прикордонної служби заблоковані 11 підрозділів. Нині у Криму 30 тисяч російських військових, і деякі з них займаються мародерством, зокрема, відбирають у прикордонників автомобілі, заявляє генерал-полковник Державної прикордонної служби Михайло Коваль, якого кілька днів тому викрали у Криму. Але наголошує, попри шалений тиск, наші прикордонники продовжують працювати під прицілом російських автоматів, хоча їм погрожують і залякують. Що таке братська любов росіян, генерал-полковник відчув на собі. Перші слова, які я почув, по-перше, «Где этот бандеровський генерал?» Я вийшов з машини, буквально через секунду збоку від дядьки в сталевому радянському шоломі отримав удар бітою, прямий удар в корпус. І слова «Пусть знает бандеровець, как бьет старшина ВДВ». Це він мені почав, мужику, який 22 роки в цих прославлених військах служив, розказувати, як старшина ВДВ б'є. Я йому, звісно, по-мужицьки сказав, якщо ти старшина ВДВ, подойди мені в очі і бій мені в лицо. Становись на коліні. І ті, хто знімав оператор, вони побачили, що я, як український офіцер, на коліни не став. Я їм відкрито це сказав. Почали ззаді бити, щоб став на коліна. Не став.